Стерилізація – це порожнинна операція, призначена для того, щоб собаки та кішки більше не могли народжувати. Фактично, це засіб контролювати популяцію тварин. У нас в законодавстві взагалі закріплено те, що собаки, якщо не несуть племінної цінності, не мають дозволу на розмноження від клубу, вони мають бути стерилізовані. Виключення може бути лише, якщо є вади по здоров'ю, підтверджені ветеринаром. В всіх інших випадках собаки, коти мають бути стерилізовані та кастровані. Якщо не стерилізувати кота чи собаку, це може призвести до хаотичного розмноження тварин з різними відхиленнями від породи чи спадковими вадами. Собаки з офіційних розплідників мають генетичні тести, які підтверджують, що вони не несуть різних захворювань. У нас по вулицях бігає багато тварин з алергіями. Це дуже поширена зараз проблема. Також дуже багато вад серця. Ще одна проблема – численні непризорні вуличні тварини, які часто можуть бути агресивними до людей. Без контролю народжуваності їх стає більше. Тож ООН підтримує Всесвітній день стерилізації як перевірений спосіб порятунку та покращення якості життя тварин. На відміну від знищення собак і котів, це гуманний захід. Тварина, наприклад, така, яка живе на вулиці, так, якщо вона дуже часто буде приводити потомство, то для самої тварини дорослої, так для неї це якби проблематично. Вона виснажується і здоров'я стає гіршим. Зоозахисниця і волонтерка Євгенія Новачок акцентує, людям не варто хвилюватися, що процедура зашкодить тварині. Якщо собаку або кота стерилізувати до першої тічки, то 99% не буде пухлин ракових молочних залоз. Але, вочевидь, у людей недостатньо інформації, щоб оцінити і безпечність операції, і доречність. Тож 23 лютого – слушна нагода повчитися гуманному і правильному ставленню до тварин. Скорее, наверное, все-таки заклик, это не печально, потому что набрасывается на детей, кусают, дезинфекция. Ну, на самом деле, животные не должны так бродить по улице и размножаться хаотично. Не более того, животные бывают агрессивные. Бегают, прыгают на людей. На детей пугают часто. А так стерилизовали, уже не будут сильно размножаться. А зачем это как говорится, что природой дано, то никуда не денется. Что только не роблять люди, чтобы краще жить самим, а не тваринам? Ну, лучше скажите, как хорошо народу, чтобы жилось, а не про тварин. Анна Радківська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.